Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий весняний чокер. В'яжеться він дуже легко і швидко. Для чокера я обрала ось таку тоненьку пряжу. В'язала я гачком 1,5 мм. У кожному моточку 150 метрів на 30 грамів. У перерахунку на більш звичайні цифри це 500 метрів на 100 грамів. Пров'язуємо окремо основу чокера, квіточки та шнурки. На тілі він виглядає ось так. Ну що, погнали! Нам потрібно зв'язати 5 таких маленьких квіточок. Ці хвостики для того, щоб прив'язати їх потім до основи чокера. Показувати я буду на пряжі більшої товщини, щоб було більш зрозуміло. Бо пряжа така тоненька і тут дуже складно зрозуміти, де яка петелька. Отже, наша квіточка починається із кільця амігурумі. Ми залишаємо хвостик десь сантиметрів 10-15. Робимо кільце амігурумі. Нитку огортаємо навколо пальців. Ось вони перехрещуються, ми тут затримуємо. Робочу нитку ми виводимо через це кільце утворене. Ось так, раз. І в нас ніби петелька на гачку. Ми крізь цю петельку протягуємо робочу нитку. І затягуємо цю петельку. Ось так. І в нас кільце вже зафіксоване. Якщо працювати загалом із пряжею достатньої товщини, середньої або великої, то це робити не обов'язково. Але якщо працювати з такою маленькою, тоненькою, то тут дуже складно утримати. Ну, може комусь і не дуже. Для мене це складно, тому я роблю таку фіксуючу петельку. Ми її не лікуємо. Так, далі нам треба зробити 3 повітряні петлі. Це ми починаємо робити нашу першу пелюстку. Перша, друга, третя. Робимо напівстовпчик з одним накидом. Робити ми будемо його в оцю першу повітряну петлю. Як його зробити? Робимо накид на гачок. Крізь цю першу петельку ми витягуємо робочу нитку. В нас 3 петлі на гачку, і ми всі 3 пров'язуємо. Це в нас майже вийшла наша пелюстка. Щоб її зафіксувати, ми робимо з'єднувальну петлю у кільце. Заводимо гачок, витягуємо нитку. В нас 2 петлі на гачку, і ми другу протягуємо крізь першу. Все, ми зафіксували першу пелюстку. Тепер нам треба повторити це ще 4 рази. Знову таки робимо 3 повітряні петлі. Робимо накид на гачок у першу повітряну петлю. Витягуємо нитку, 3 петлі на гачку, і ми їх разом пров'язуємо. Далі ми фіксуємо нашу пелюстку з'єднувальною петлею. Можна вже трошки підтягувати наше кільце. В нас 2 пелюстки готові. Знову робимо 3 повітряні петлі. Накид на гачок. У першу повітряну петлю витягуємо робочу нитку, 3 петлі на гачку, пров'язуємо разом.
І знову з'єднувальна петля. Підтягуємо. І так повторюємо. У нас 5 пелюсток готові. Ми затягуємо наше кільце амігуруми. Робочу нитку ми відрізаємо, залишаючи хвостик також десь 10-15 см. Витягуємо робочу нитку. І нам треба тепер з'єднати першу пелюстку і останню. Для цього ми крізь першу пелюстку протягуємо робочу нитку на іншу сторону. Ще раз підтягуємо наше кільце амігурумі щільно, щоб закрити. Підтягуємо всі ниточки і щоб зафіксувати, ми просто робимо 2 вузла. Все. Трошки розрівняємо. Ось у нас і готова наша квіточка. Це основа нашого чокера. Він складається із повітряних петель, стовпчиків з одним накидом та шнурочків, які ми в'яжемо в останню чергу. Для початку ми залишаємо приблизно хвостик довжиною 10, 15, 20 см, може 25. Тут залежить від довжини ваших шнурочків, які ви будете робити, так як ми ці хвостики будемо ховати у шнурки. Спочатку ми набираємо 10 повітряних петель. Далі в 6-ту петлю від гачка ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Робимо накид, витягуємо робочу нитку і по 2 пров'язуємо. І ось наша арочка. Саме тому ми пров'язуємо не 3 петлі підйому, як звичайно для стовпчика з одним накидом, а цілих 5. Далі до кінця ряда ми також пров'язуємо у кожну петлю один стовпчик з одним накидом. Ось так перший ряд ми пров'язали. Робимо знову 5 повітряних петель. Розворіт і починаємо в'язати стовпчики з одним накидом, чергуючи із повітряною петлею. Тобто в першу петлю ми робимо стовпчик з одним накидом. Далі повітряна петля. Цю петлю другу ми пропускаємо. У третю ми робимо знову ж таки стовпчик з одним накидом. Знову робимо повітряну петлю. І в 5-ту петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом.
другий ряд готовий. Тобто спочатку перший і останній ряд ми пров'язуємо ось так повністю 5 стовпчиків з одним накидом. Всі інші ряди ми пров'язуємо чергуючи стовпчик з одним накидом та повітряну петлю для отримання такої сітки. Знову робимо 5 повітряних петель. Розворіт. І починаємо пров'язувати стовпчики з одним накидом у попередні. Стовпчик з одним накидом, повітряна петля, знову стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, і робимо 5 повітряних петель підйому, тобто нашої арочки. Розворіт і повторюємо все, як у попередніх рядках. Коли ви пров'язали достатню кількість рядків, щоб охопити всю вашу шию, останній рядок ми знову пров'язуємо повністю зі стовпчиків з одним накидом. Ось, наприклад, в мене останній був рядок, де я чергувала стовпчики з одним накидом та повітряну петлю. Далі робимо знову ж таки 5 повітряних петель. Розворіт і починаємо пров'язувати стовпчики з одним накидом. Перший стовпчик у нас йде над попереднім. Другий ми пров'язуємо у цю арочку. Через цю арку виводимо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Третій стовпчик ми пров'язуємо також через попередній. Четвертий стовпчик ми пров'язуємо через арку. П'ятий пров'язуємо також у попередній стовпчик. Далі відрізаємо нитку, залишаючи хвостик тієї ж довжини, як і на початку. Витягуємо робочу нитку. Далі нам необхідно сплести такі шнурки. Це звичайна косичка. Щоб її зробити, нам потрібні 3 відрізки однакової довжини. Як визначити довжину? Ось, наприклад, ви залишили хвостики довжиною 25 см. 25 ми множимо на 2, це 50 см. Отже, нам потрібні 3 відрізки довжиною 50 см. Готові відрізки ми протягуємо десь посередині першого стовпчика. Робимо ми це за допомогою гачка. Далі краще зафіксувати наш чокер з допомогою скотчу. Ми зафіксували чокер. Якщо ми його посмикаємо, він не ворушиться. Оцей хвостик ми можемо вивести його на середину до інших ниток. У своєму варіанті я цього не робила, так як на такій тонкій пряжі цього не видно.
Я його просто додала до крайніх 2 ниток і все. Ну, тут ми можемо вивести. Також це робимо за допомогою гачка. Ось так. І далі ми просто робимо звичайну косичку. Плетемо її до кінця наших ниток. Ось я пров'язала до кінця. Далі ми фіксуємо звичайним вузлом. І кінчики підрізаємо. От і все. Так само ми робимо з іншої сторони. Тепер нам необхідно приєднати наші квіточки до основи чокера. Місця їх розташування ви визначаєте самостійно. Прив'язувати ми будемо за допомогою наших хвостиків, що ми залишали на квіточках. Для цього ми просто просовуємо крізь отвори ці хвостики. І робимо 2 вузла. Затягуємо дуже гарно. Далі наші хвостики можна сховати всередині полотна, де знайдете місце. Але на тонкій пряжі я цього не робила, так як вона тонка і це складно. Тому я просто обрізала тут ці хвостики і все. Ну, тут ми можемо трошки їх сховати. Обрізаємо нитки. Наш чокер готовий. На цьому все. Дякую за увагу і приємного в'язання. Ставте лайк, підписуйтесь. Чекаю вас у коментарях. Скоро побачимося!